Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Отримав дві, не завадить і третя. Виробники препарату Moderna, яким імунізують проти COVID-19, заявили про необхідність введення додаткової дози вакцини після двох обов'язкових. Компанія-виробник наразі проводить другий етап тестування мікропрепарату об'ємом у 50 мікрограм на людях, які попередньо вже отримали два уколи. Фахівці певні, бустерна доза ліків надійніше захищатиме людей проти штаму Дельта. Сучасна і комфортна. У Могильові за програмою «Велике будівництво» за півроку побудували нову амбулаторію. Всередині кабінети лікарів, оглядова та маніпуляційна. Є денний стаціонар та кабінет щеплень з окремим входом з вулиці. Це щоб розділити два потоки – хворих та тих, хто прийшов на вакцинацію. Є також лабораторія із сучасним обладнанням. В медзакладі працюватимуть два сімейні лікарі, які обслуговуватимуть понад 6 тисяч жителів громади. Могилівську амбулаторію звели за кошти державної субвенції і обласного бюджету. Загалом витратили понад 10 мільйонів гривень. Дуже добре, сучасно, просторо. Не потрібно на другий поверх іти, тому що наш дитячий педіатр знаходився на другому поверсі. Тут одноповерхова будівля, дуже зручно. З дитиною на другий поверх доволі важко підійматися. Кабінети красиві, приємно ж зайти. І доктора, медсестри хороші. Ну, що я можу сказати ще? Прекрасно. Не так же ж, як раніше було. Старе здання, кабінети маленькі, неуютні. Дуже довго її чекали, і нам приємно саме приїхати сюди в перший робочий день, побачити оці радісні обличчя, по-перше, медичного персоналу, який отримав сучасне освітлене приміщення. Це дуже правильно і доречно робити в громадах саме такі нові заклади медичного характеру для того, щоб громада відчувала зміни, що відбуваються в державі. Обласна рада у 2021 році виділила загалом більше 73 мільйонів на розвиток медицини у сільській місцевості. Тому такі амбулаторії обов'язково ще будуть відчинятися. Опіки, теплові удари, харчові отруєння та алергія – це найбільш поширені недуги, які підстерігають відпочивальників влітку. Медики вкотре підкреслюють – не слід вдаватися до народної медицини на кшталт перцю горошком при отруєнні або ж подорожника при пораненнях. Аптечка має бути першим пунктом в списку речей, які берете у мандрівку. Якщо ми подорожуємо самостійно, то це, можна сказати, менша аптечка. І більша аптечка буде, якщо ми подорожуємо на автомобілі. Тобто це автомобільна аптечка, туди можна поклати більше, вона нам не заважає. В першу чергу, що має бути в аптечці, в кожній аптечці, це якийсь кровоспинний засіб. Або жгут, або кровоспинний турнікет. І слід з собою взяти клапан для серцево-легеневої реанімації. Це річ, яка нам необхідна, якщо ми збираємось робити подихи при проведенні серцево-легеневої реанімації. Далі в аптечку ми можемо покласти якісь, ну, можна сказати, звичайні речі, так? Це бинти, пластирі. А якщо ми кладемо якісь ліки, ми кладемо в аптечку тільки ті, які нам не зашкодять, які нам допомагають і допомагають тільки нам або нашим родичам. Рятувальники будуть ближче. У Кам'янському на Лівобережжі побудують перше пожежне депо. Зараз у разі виникнення надзвичайних ситуацій допомога приїжджає з правого берега. Саме там базуються всі пожежні частини. За проєктом депо – двоповерхова будівля, де розмістяться три спецмашини. Фахівці кажуть, в місті давно обговорюють це питання, але тільки цього року справа вийшла на фінішну пряму. Міська влада виділила землю і гроші на будівництво, а також провели тендер. Подробиці – далі в сюжеті. Поки тут лише дерева і бур'ян, проте вже незабаром на цьому пустирі зведуть нове пожежне депо. Це лівобережний житловий масив Кам'янського. Якщо взяти навіть цю точку, де ми знаходимося, їхати дуже довго, і пожежа, вона ж не чекає, коли прийдуть її тушити, її треба зразу гасити. Тому було прийнято рішення на цьому місці побудувати депо. Фахівці кажуть, наразі усі три пожежні частини міста знаходяться на правобережжі, тому в разі виникнення надзвичайної ситуації мешканцям лівобережжя доводиться довго ще чекати допомоги. На території лівобережного житлового масиву знаходиться 22 висотні житлові будинки, які знаходяться в крайне задовільному протипожежному стані, крім одного. Повинно бути, згідно розрахунків чинного законодавства, два пожежних депо.
Питання про зведення пожежного депо на лівобережжі Кам'янського піднімали не один рік. І ось нарешті зроблено перший крок. Міськрада виділила землю під будівництво і кошти на спорудження двоповерхової будівлі. А також пройшов тендер, на якому визначили виконавця робіт. Вона буде розрахована на 3 автомобілі. 2 автоцистерни і вишка. От. І при будівництві, після будівництва цього депо, ми скорочуємо десь 2-3 рази прибуття автомобіля до місця пожежі. Що набагато безпечніше стає для спального району, ну і для мешканців міста. Проєктно-кошторисну документацію мають оформити до жовтня, а будівельні роботи стартують у 2022 році. Руслана Козиряцька, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Від Січеславської набережної до парку Шевченка. За таким маршрутом вже можуть їздити дніпровські велосипедисти. Ця ідея виникла, коли ремонтували ділянки прибережної магістралі. Нова велодоріжка розпочинається від Крутогірного узвозу і тягнеться до зупинки «Фестивальний причал». Паралельно з цим у Дніпрі впорядковують паркувальний простір і пішохідні зони. Головний художник міста Сергій Білий зазначив, при капітальному ремонті вулиць тепер обов'язково враховуватимуть умови для створення велодоріжок. Вона завершена в рамках першого етапу. Тут потрібно нанести розмітку за ДСТУ і встановити стовпчики для того, щоб водії не заїжджали на неї. Далі, цьогоріч або наступного року, велодоріжку продовжать, це другий етап. І, власне, від вулиці Нірінберга до вулиці Леварної. Новий асфальт, отлична дорожка, все супер. Розміточку треба, звісно, і пішохідну зону рядом, і тоді буде взагалі перфект. Найкращий у світі. Дніпропетровщина тепер має свого чемпіона з французького боксу. На чемпіонаті світу в Австрії наш земляк Олександр Братчиков здобув золоту медаль. На турнірі спортсмен провів 8 поєдинків і всі виграв. За це дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань. У світ французького боксу занурився і наш В'ячеслав Куліш. Із золотою медалею почесним кубком повернувся додому дніпровський спортсмен Олександр Братчиков. Він – новоспечений чемпіон світу з французького боксу. На світовому чемпіонаті в Австрії у розділі АСО Олександр переміг суперників із Хорватії, Турції, Ірану, Росії, Кот-д'Івуару. А у фіналі здолав представника Сербії. Було нелегко, зізнається спортсмен. От конкретно сербам, то основне, мабуть, фізпідготовка, тому що приходилось додавати по ходу поєдинка і в третьому раунді додавати получилось і за счет лучшої фізичної підготовки. 8 поєдинків, 8 перемог. Такий результат Олександра у двох розділах турніру АСО і комбат. За міцний характер і волю до перемоги дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань серед чоловіків. Це і президент Всемирної федерації вручав 2 кубка лучшому спортсмену і лучшому спортсменки, мужчина і жінка. Оба, кстати, достались представителям України. Ну, от я став лучшим спортсменом Кубка Міра в розділі АСО. Олександр займається французьким боксом 4 роки. До цього він зібрав колекцію медалей у кікбоксингу. Дніпрянин – семиразовий чемпіон світу. Про це ці два види спорту дещо відрізняються, пояснює чемпіон. От звичайного боксу відрізняється дуже кардинально, тому що присутствує ударна техніка ногами. Це все-таки ближче, мабуть, к кікбоксингу, тільки ще більше разнообразна техніка роботи ногами, плюс на ногах нет защиты. Усі роки поруч з Олександром його головна опора і підтримка – дружина Олена. Вона також спортсменка, бронзова призерка минулого чемпіонату світу з французького боксу. Зізнається, вірила у чоловіка і підтримувала на відстані. Жінка каже, важливий елемент підготовки спортсменів до змагань – відновлення після тренувань та правильний режим харчування. Цим опікується вона. Медицинська составляюча
заключается в плане этих тренировок, составлении плана с учетом, чтобы не допустить перегрузку спортсмена, периодичность разных тренировок по функциональной подготовке, по технической подготовке. Это разработка рациона питания, потому что в единоборствах нужно вписываться в свою весовую категорию. Щойно повернувшись зі змагань, Олександр Братчиков знов почав тренування. Розвиває фізичну витривалість і відпрацьовує силу і техніку ударів. Зараз боксер готується до фінального бою світового форуму у розділі комбо. У фіналі Олександру протистоятиме спортсмен із Франції. Чемпіонат світу відбудеться восени цього року. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.